Ох, как не везет коммунальщикам. Уже второй год подряд на их профессиональный праздник выпадает карантин. И поздравляют их не на общих торжественных, а по цехам и отделам. А хочется, наверное, чтобы с концертом, грамотами, аплодисментами. А ведь именно от них зависит комфорт у кожного будинку, гарний настрій кожної славутичської родини від якості надання комунальних послуг і їх професіоналізм. Сьогодні важко уявити життя нашого міста без цілодобової роботи цих служб, адже комунальні блага стали настільки значними, що ми інколи не замислюємось, якою важкою працею, що не знає вихідних, забезпечується стабільна робота комунального господарства. І тому бажаємо міцного здоров'я, доброго настрою, благополуччя, душевного тепла, професійних успіхів, здійснення усіх життєвих планів. І нехай ваша робота приносить і вам, і нам задоволення і шану. Зі святом вас, шановні працівники житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення.